Вітання, як завжди у цій порі, я вам розказую про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звуть Катерина Ярова, і ми починаємо випуск програми. Несприятливі погодні умови та ожеледиця на дорогах фактично весь день блокували рух транспорту в Рівному та області. На усіх виїздах із міста численні затори, водії стоять на вимушених зупинках. За інформацією ДАІ, постійно фіксують незначні ДТП. Аби зарадити аваріям, на дуже слизьких дорогах вартові доріг радять утриматися від поїздок власниками автотранспорту. Працівники Державтоінспекції звертаються до всіх водіїв бути максимально уважними та обережними на автодорогах. Адже на вулиці йде дощ і мороз, і відразу на проїзній частині дороги створюється льодяний покрив. На Рівненщині живцем згоріло двоє людей. Трагедія трапилася у місті Кузнецовськ на місцевому сміттєзвалищі. Там загорівся вагончик, де знаходилося двоє місцевих. Сьогодні зранку до міліції зателефонував невідомий та повідомив, що на сміттєзвалищі у місті Кузнецовськ вночі згорів металевий вагончик. Міліціонери, які приїхали на згарище, виявили там два обгорілих тіла. Загиблими виявилися безхатченки. 65-річний Володимир із села Стара Рафалівка Володимирецького району та 31-річна Єлизавета із Кузнецовська. Жінка проживала у притулку для осіб без постійного місця проживання. Міліціонери з'ясували, що загиблі святкували тут день народження уже покійної жінки. Знайомі загиблих кажуть, вагончик горів уже не вперше, пожежу неодноразово гасили, адже Володимир полюбляв курити всередині. Правоохоронці відправили тіла загиблих на судово-медичну експертизу. Пожежа, ймовірно, виникла через спаління в ліжку. У Костополі неспокійний мешканець багатоповерхового будинку знову ледь не наробив лиха. Лише за цей рік вогнеборці вдруге ліквідовували пожежу у його квартирі. Сусіди не на жарт сполохані, мовляв, у злощасній квартирі постійно виникають надзвичайні ситуації і дзвони самих власників. У квартирі на першому поверсі нібито почав тліти матрац, а за ним і речі домашнього вжитку. Вкотре налякані сусіди звернулися у рятувальну службу, адже весь під'їзд набирався димом. Виникло значне задимлення сходової клітини будинку. Друге відділення вогнеборців проводило евакуацію мешканців сусідніх квартир. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося евакуювати 12 громадян, з яких двоє дітей. Загорання оперативно загасили, ніхто із мешканців не постраждав. Що насправді спричинило пожежу, поки достеменно невідомо. Мешканці будинку спантеличені. Мовляв, погорілець постійно наражає на небезпеку увесь будинок. Молоді власники квартири, до яких часто навідуються працівники правоохоронних органів і проводять з ними профілактичні бесіди. Ну, а тим часом у Рівному горів дах приватного будинку. Господарів вдома не було. Пильність сусідів берегла людей від значних матеріальних збитків. Близько 9-21 години вечора рятувальниками обласного центру була ліквідована пожежа в житловому двохквартирному будинку, що в місті Рівне, по вулиці Князя Володимира. В житловому будинку вогонь встиг знищити дерев'яні конструкції даху. Бійці рятувальної служби вогонь швидко загасили. Одна із версій загорання – коротке замикання електромережі. 7 років проведе за ґратами житель Рівненщини за умисне вбивство дружини. Такий вирок виніс Березнівський районний суд. Нагадаємо, трагедія сталася у лютому цього року. У місті Березне задушив свою кохану поясом від халату місцевий чоловік. Між подружжям часто виникали скандали, а все через ревнощі чоловіка. Знаряддям для вбивства став пояс від халату. Саме ним чоловік задушив жінку, а потім сам зізнався у скоєному. Увечері в селищі міського типу Березно чоловік, якому 36 років, прийшовши на підпитку додому, приревнував свою дружину і, взявши пасок від халату, почав її душити. Спричинив таким чином її смерть. Під час досудових засідань чоловік повністю визнав свою вину та розкаявся. Прокуратура завадила незаконній роздачі державного та комунального майна, зокрема на Володимирщині. Приміщення газети протиправно хотіли передати у користування підприємцю. Це виявили прокурорські перевірки. У Володимирецькому районі прокурор встановив, що рішенням Володимирецької районної ради у порушення статті 3 закону України про мораторій на відчуження від редакції державних та комунальних засобів масової інформації приміщень та майна, а також статті 1 закону про посилення захисту майна редакції засобів масової інформації незаконно передали
частину приміщення редакції газети «Володимирецький вісник» та радіомовлення іншому суб'єкту господарювання. Рішення про незаконну передачу приміщення газети вже скасували. Тим часом прокурорами виявлено та відреаговано на порушення при використанні державного майна оздоровчого призначення. Дитячий табір вартістю більше 2,5 мільйонів гривень хотіли безкоштовно віддати одному із приватних підприємців, а в документах зазначити – на підставі договору оренди. Цю оборудку також викрили прокурорські перевірки. Міліція розшукує молодого хлопця за скоєння крадіжки. Шубін Сергій Валерійович, житель села Залізниця Корецького району. Йому 24 роки. Прикмети хлопця: зріст 170 см, худорлявої тілобудови, світловолосий, має карпатий ніс, неохайно одягнутий. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Сергія Шубіна, повідомте за номерами телефонів 03-651-20470. 067-360-5414 або за номером телефону 102. Ну а далі статистика за останню добу. На території області дорожньо-транспортних пригод з потерпілими працівники ДАЄ не зареєстрували. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно теж не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 79 разів, а семеро із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби 4 рази ліквідовувала пожежі, один раз надзвичайники надавали допомогу населенню. Стався один нещасний випадок. Такими повідомленнями про екстрені події ми закінчимо випуск програми. Якщо ж ви самі стали свідком непересічних подій чи несправедливих рішень, звертайтеся до нашої редакції. Ми завжди готові вас вислухати. Усі контакти на офіційному сайті телеканалу «Сфера». Будьте пильними та уважними. Побачимось в ефірі.